Озеро Корріб, Ірландія. На заході Ірландії, де вітер розчісує пагорби Коннемари, а дощ танцює разом із сонцем, розкинулося одне з найчарівніших озер на острові Лох Корріб. Тут, серед смарагдових лісів, туманних ранків і мінливої погоди, кожна хвиля розповідає свою історію про вітер, про птахів, про стародавніх рибалок і про те, як Ірландія вміє бути чарівною навіть тоді, коли дощить горизонтально. Це друге за розміром озеро Ірландії, понад 176 квадратних кілометрів чистої водної магії, яка тягнеться від північних берегів Галвею до серця Коннемари. Його оточують м'які пагорби, вічнозелені ліси, торф'яні болота і поля, де спокійно пасуться корови, вівці і навіть поні, що вміють позувати краще за моделей на фотосесіях. Рибалки Ірландії – то окрема легенда. Колись вони виходили на човнах, зроблених власноруч, і поверталися з уловом, достатнім, щоб нагодувати півсела. А тепер, замість старих дерев'яних човнів – моторки, а замість історій біля вогнища – селфі з лососем і чашка гарячого чаю, бо вітер тут такий, що навіть чай остигає швидше, ніж ти встигаєш сказати «слинт». У водах Коррібу живе форель, лосось, щука, окунь, саме тому його називають одним із найкращих рибальських раїв Європи. А навколо – справжній заповідник, лисиці, видри, борсуки, лебеді, чаплі і навіть орлани-білохвости, які повернулися після десятиліть зникнення. Береги озера – це екологічна перлина Ірландії і водночас ідеальне місце для натхнення. Тут знімають фільми, пишуть вірші, малюють картини і мріють. Туристи полюбляють прогулянки на яхтах, човнах, каяках, а місцеві часом влаштовують змагання, хто швидше об'їде острів, не розливши пінту Гіннес. Особливе місце серед краєвидів займає Hill of Doon Viewing Point – пагорб, із якого відкривається панорама, що вражає навіть тих, хто бачив півсвіту. Звідси видно, як хвилі переливаються відтінками срібла і блакиті, як сонце грає з тінями гір Коннемари, а вітер приносить аромат дощу і свободи.
якщо ви колись тут, обов'язково зупиніться, просто подивіться навколо. Це місце, де час сповільнюється, а серце ніби згадує, що означає слово «мир». І пам'ятайте, якщо бажаєте зберегти цю красу, замовте професійне аерофото-відеофільмування дроном від Sunset Photo Studio. Бо Ірландія варта того, щоб її побачив увесь світ.